Слідчі міліції Млинівського райвідділу міліції розслідують ДТП, яке сталося в четвер о 10-й годині ранку. Водій мотоциклу не зміг роз'їхатися на дорозі з велосипедистом. Від удару пенсіонер на велосипеді загинув на місці. Чоловіку було 73 роки. Водія та пасажира мотоцикли з численними травмами відправили до лікарні. Хлопці – однолітки, обом по 20 років. Через деякий час пасажир помер. Кермувальник у важкому стані і досі в реанімації. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Кримінальне провадження відкрито поки що за фактом. Якщо ж слідчі міліції знайдуть вдосталь доказів, що винуватець цього ДТП, саме водій мотоциклу, хлопцю загрожує відповідальність. Максимально, згідно кодексу, це ув'язнення на строк від 5 до 10 років.